Якісне обстеження для жінок швидко та комфортно. Обласна військова адміністрація передала до однієї з лікарень Дніпра сучасний мамограф. Прилад потрібен для профілактики та лікування раку грудей. Які ще патології здатен виявити апарат та в чому його переваги, наша Катерина Аникеєнко розповість. Пані Наталя завітала до медзакладу, аби попередити можливу хворобу. В її родині були випадки раку, тож хоче переконатися, що з нею усе гаразд, говорить жінка та додає. Перевірка виявилася доволі комфортною. Дівчатки зробили мені дуже легко. Предупреждали, що буде некомфортно немножечко, але в принципі потерпіти можна. Не така вже сильна боль. Ну, мені самое главное, щоб просто-напросто зробили обслідування, тому що треба слідити за своїм здоров'ям. Проходити мамографію треба жінкам, яким вже виповнилося 40 років, та тим, хто має певні скарги, чи переймається через генетичну схильність до онкології. Тривалість процедури – 20 хвилин. Повторювати потрібно раз на рік. Цього достатньо для того, щоб на ранніх стадіях попередити будь-які захворювання в плані новоутворення. Ми можемо диференціювати ці захворювання з запальними процесами чи якимись вродженими вадами, які може не потребувати геть зовсім лікування. Новенький цифровий мамограф робить знімки швидко та якісно, до того ж майже не шумить. Старий аналоговий апарат працював з плівкою, що забирало багато часу, а якість зображення була посередньою. Та тепер це змінилося. Все в електронному вигляді та з чіткою картинкою. Через цей попит став більшим. З початку року лікарі вже зробили 40 обстежень. Я дуже хочу звернути увагу нашого населення жіночого, що ці обстеження треба проходити регулярно, для того, щоб вчасно слідкувати за станом свого здоров'я, щоб вчасно можна було попереджувати будь-які захворювання жіночі. За даними ВООЗ, в Україні щорічно діагностують 15 тисяч нових випадків раку молочної залози. Протягом останніх 20 років захворюваність зросла на 30% та щодня лікарі знаходять пухлини у нових пацієнток. Медики наголошують, при своєчасному виявленні та лікуванні позбутися недуги можна у 98% випадків. Катерина Аникеєнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».